Вже задобувся, країна прокидатиметься на годину пізніше. Цьогоріч ми переходимо на зимній період востаннє. Так, принаймні, кажуть депутати Верховної Ради. Перехід на зимовий час у 2019 році в Україні традиційно відбудеться останньої неділі жовтня. Не дивлячись на те, що з'явиться зайва година на сон, це може вплинути на стан здоров'я. До нового режиму дня важко звикнути, через що можливе погіршення самопочуття, зниження імунітету і порушення здорового сну. Середнім чоловіку необхідно мінімум 10 днів на момент адаптації к новим условиям, к новій середі. Опять же, це було відкрите. Это Селье, который вывел теорию стресса и опять же показал нам, что исходя из этой теории стресса, человек или адаптируется к новой среде, или наоборот дезадаптируется. Эксперты кажуть, перехід на зимовий час люди переносять легше, ніж на літній. Але організму все-таки потрібно підготуватись до нового режиму. На це може піти цілий місяць. Допоміжні заходи, як прийняття контрастного душу, зміщення трошки, якщо це на літній період, то трошки раніше лягати спати, якщо це зимній період, то трошки пізніше лягати спати. І на протязі тижня до переводу часу у той чи інший бік, ну, я вже казала, раніше чи пізніше, проводити кожні 10-15 хвилин, кожен день раніше чи пізніше лягати спати і прокидатися саме. Щорічно, починаючи з 1996 року, українці переводять годинник то на літній, то зимовий час. Але не так давно Європарламент ухвалив рішення скасувати перехід на літо. Україна до нього дослухалась. Мені це підходить, тому що я не люблю переводити часи туди, обратно, іноді навіть забуваю об этом. Я думаю, що у депутатів от к этому вопросу будет чисто человеческое отношение. Но оно не будет какое-то супергосударственное, что это такой какой-то государственный вопрос. Да? Дніпряни ж від переходу на новий час не в захваті. Мне не очень комфортно, не хватает этого часа. Как-то, наверное, организм все-таки не справляется с этим. Я бы не переводила туда-сюда. Мені неудобно. Даже если когда куда-то едешь, летишь, это тоже проблематично. Так як я залежна від магнітних бур, от этих, і в мене повишається тиск, то мені тяжко переходити. Щоб, звичайно, щоб не переходили. Весь мир уже йде в другую сторону, всі вже відмовляються від цієї глупості. А ми ще, як завжди, в кінці планети всієї. Організм-то ще вроде крепкий. Ну так, проблемно немножко є. Ну, неділя, дві неділі може. Тож не забудьте перевести свої годинники на годину назад з 26 на 27 жовтня. Марко Ручка, Андрій Ковбаса, Дмитро Петрук, Юрій Краснощук, Open News, телеканал відкритий.